Вам не здається, що у моєму макіяжі чогось не вистачає? А не вистачає саме брів. Тому зараз я вас навчу, як оформлювати брови. А ви поки що підпишіться та поставте лайк і обов'язково збережіть для того, щоб у вас не були страшно намальовані брови. Беру помадку від Top Face у відтіночку 005. До речі, тут у комплекті є ось така щіточка, її дуже зручно брати з собою в дорогу. Але обожнюю малювати саме ось такою. Вона, до речі, також від Top Face. Я зазвичай набираю ось так на щіточку продукт, а потім розігріваю його на руці. Для початку прочісую ось так бровки для того, щоб я побачила свою форму. І починаю малювати їх з кінчика. Для того, щоб не перетемнити брови, ви маєте знати, що кінчик має бути найтемнішим, а початок найсвітлішим. Після того, як я промалювала кінчик, я залишками продукту рухаюся до початку. І ось так стушовую. Офігенна подводка. Якщо ви вийшли за зону форми своїх брів, то можна це все легко підчистити консилером та тонкою щіточкою. І завершуючим етапом я наношу віск для брів. Він прозорий та не скочується. Його потрібно зовсім трішечки, і ваші брови будуть просто намертво стояти. У воску від Top Face просто неймовірна фіксація. Всі бровки розчісані, і він не скочується. І не залишає білих слідів.